180 тисяч гривень до бюджету. Таку суму у 2017-му планують отримати від роботи об'єктів сезонної торгівлі. Договори з власниками літніх майданчиків міська рада цього року уклала вперше. Спеціалісти зазначають, з початку дії договорів міська скарбниця вже отримала 12 тисяч гривень. Загалом укладено 53 договори на роботу об'єктів сезонної торгівлі. Легально працюватимуть і точки з продажу квасу та морозива. Мережу торгових точок з продажу квасу в кількості 148 одиниць та морозова із спецобладнання у кількості 14 одиниць. Порівняно з 2016 роком мережа об'єктів з продажу квасу зменшилась на 68 одиниць, а морозова зросла на 6 одиниць.